Розпочнемо події у Києві. У столиці і досі гаряче. Протистояння між активістами та силовиками в урядовому кварталі не вщухають. Постраждалих сотні. За інформацією ЗМІ, до Києва звідусіль стягують тітушок. І щеркастики теж рушили. Ось на цих фото видно, як невідомі напередодні ввечері сідають до великого автобуса біля драмтеатру. Повезли їх нібито до столиці, повідомляє видання про головне. Коли його журналістка спробувала відзняти це, один із чоловіків навіть намагався відібрати в неї камеру. Черкаський сайт. Так, подождите, одну минуточку. Если вы черкасский сайт. Руки прибери. Руки прибери. Я журналіст. Сейчас показати посвідчення. Чи міліцію? Починайте з посвідчення. Я визиваю міліцію. Цю новину і нині обговорюють у соцмережах. Там уже з'явилася інформація, що провладна партія замовила 7 подібних автобусів із Черкас до Києва. Один із них люди бачили напередодні в районі Річкового вокзалу.